дрыгче руки. Чеш вам і до материної вепер. Диш на мене. Від мамо, ти сюди. Там у гатяра дані, я вам мати, не на мене. Ой, гадай, скуд мене, я вже морам я да багам, матери. Бо що то? Все, скуд. Бенни, дойди. Дойди. Сяди. Доста, это не огонь, гладь. Доста.